відіскоп. Шахтар має своє брати. Якщо подивитися на попередні поєдинки, то Бате, незважаючи навіть на те, що вони там обіграли Атлетік з Більбао, це було зроблено якраз в момент пік падіння Більбао. Команда форсувала підготовку до сезону, і вони Наполі обіграли якраз на фізичній прекрасній готовності. Для Бате то був просто шанс, яким вони скористалися, плюс перший поєдинок Ліги чемпіонів групового турніру домашній. Там дуже багато зіграли емоцій, плюс вкрай низька готовність на той поєдинок басків. А так, Бате команда примітивна, будемо відверто говорити. І Шахтар грає у нас все ж таки більше з м'ячем знизу, намагаючись створювати. І навіть Бате, попри все, що я зазначив, все одно він більше грає у футбол, аніж збірна Білорусі. Насправді, навіть маючи тих самих виконавців, фактично, в принципі, ту саму побудову гри, але там є якась думка, тому що збірна Білорусі і думки, речі, які зараз йдуть паралельно і не перетинаються ніяк. Тобто Шахтар має вигравати. Виграє, не виграє, це залежить від нього. А не буде такої атмосфери, як на матчах збірних, це теж нормально, тому що поєдинки збірних якраз і відзначаються, можливо, не якістю. Все ж таки, ну, збірні, особливо збірні середнього рівня, відверто вони не можуть показати якусь феєрію, особливо без підготовки, без попередньої серйозної роботи. Менше футболу, ніж в матчі збірних Білорусі України, собі дуже важко уявити. Ну, одне з найстрашніших видовищ, яке мені довелося за останній час спостерігати. За загальним змістом. Я ж не кажу, що хтось хороший чи хтось поганий. Ну, в цілому, такий матч може подивитися лише людина, яка причетна чи то до Білорусі, чи до України. За власної волі просто взяти і повністю віддивитися такий матч, ну, думаю, що це вже збочення. Відіскоп. Спортивне відео.